Друзі, всім привіт! З вами канал Морослайф. Сьогодні дуже важлива тема в нашому відео, де будемо розглядати новий закон, який скоро буде стосуватися кожного власника автомобіля на українських номерах. Багато бачив коментарів, в яких писалося про нове законодавство, і люди питали, коли вже буде нова реєстрація. Так ось, сьогодні про цю реєстрацію розкажу, але перед тим, як розпочати, хотів би вас проінформувати, що у нас іде програма «Консультація за донат», де ви можете проконсультуватися у мене з будь-яких питань, які пов'язані з Чехією. Якщо у вас якісь виникають питання, ви в цьому не розбираєтесь, будь ласка, задавайте їх мені. Я з радістю вам допоможу на них відповісти. При цьому ви донатите будь-яку суму, яку побажаєте. А всі ці кошти 100% ми відправляємо хлопцям, які зараз служать в ЗСУ. Зараз ми проводимо збір на Куп'янський напрямок, збираємо на ремонт автівок. Хто не знає, то зараз Куп'янський напрямок дуже пекельний, тому, щоб не повторити другого Бахмуту, треба туди дуже багато донатити коштів і допомагати нашим хлопцям. Тож, в кого є бажання приєднатися до нашого збору, в кого є питання, то приєднуйтеся до нашої програми «Консультація за донат». Ну а тепер до новини, яка стосується кожного власника автомобілю в Чехії на українських номерах. Я вам зачитаю всю цю інформацію, її я знайшов на сайті проукраину.cz, взяв звідти всю інформацію. Кому більш детально важливо прочитати цю інформацію, будь ласка, заходьте під це відео, там є посилання. Так ось, чеське міністерство транспорту готується до запуску спеціального реєстру транспортних засобів із державними номерними знаками України, які зараз перебувають в Чехії. Реєстр має запрацювати вже у жовтні цього року, тобто 2023 року, а почне діяти вже від наступного січень 2024 року. Від січня наступного року користувачі автівок із українськими номерними знаками повинні будуть зареєструвати їх протягом 7 днів. В іншому випадку їм загрожує штраф до 30 тисяч крон. Тож сьогодні поговоримо детально про цю новину. Чому вирішили зробити цей реєстр? Основною причиною запровадження такого реєстру стало переважно те, що державні та місцеві органи влади не можуть належним чином штрафувати українських водіїв за порушення правил дорожнього руху. Деякі з них не мають обов'язкової страховки і при цьому ніде не вказують своє місце проживання. Точного обліку правопорушень, якщо автомобіль має іноземні номерні знаки, немає. Місцеві органи влади останні півтора року спостерігають збільшення кількості штрафів, які неможливо вручити. Тож, щоб вирішити цю проблему, місцеві органи влади вирішили зробити цей реєстр. Як буде проходити реєстрація? Громадяни України будуть зобов'язані зареєструвати транспортний засіб, яким вони користуються на території Чехії. Головне тут зауважу, що це може бути не обов'язково власник цього авто. Зареєструватися потрібно не пізніше, ніж протягом 7 днів з моменту надання тимчасового захисту або візи з метою толерантності. Реєстрація буде безкоштовною для всіх користувачів. Облік буде вестися централізовано, однак вкладати дані будуть місцеві органи влади. Таким чином, контактною точкою для громадян буде муніципальна установа з розширеними повноваженнями. Тобто та установа, яка буде знаходитися в якомусь конкретному місті, де ви прописані або де ви проживаєте. Протягом вересня 2023 року буде підготовлена комплексна мікромережа, яка буде розміщена на сайті Міністерства транспорту. Можливість онлайн-реєстрації наразі не розглядається. На автівку не будуть наклеюватися і не будуть чіплятися якісь додаткові позначки. При реєстрації українських транспортних засобів не буде перевірятися технічний стан автомобіля. Що повинен буде надати водій? Водій повинен буде надати основну інформацію про себе, включаючи адресу проживання та за наявності ідентифікаційний номер. Окрім реєстраційного номера, дані транспортного засобу також повинні містити його ВІН-код. Хто має автомобілі, той розуміє, про що йде мова. Облік українських транспортних засобів допоможе насамперед у стягненні штрафів за порушення ПДР, які фіксують, наприклад, автоматичні радари. Користуватимуться реєстром також і страхові компанії.
Чеські страхові асоціації повідомляють, що з березня 2022 року до кінця червня 2023 року загалом було заявлено про 201 незастрахований випадок з українськими транспортними засобами. Це лише 7% від загальної кількості аварій за участю незастрахованих автомобілів у Чехії. Всього таких аварій за цей період було виявлено 2611 випадків. Тож, друзі, ось така ось інформація. Чесно хочу сказати, я зібрав тільки загальну інформацію, яка буде стосуватися водіїв з українськими автівками. Більш детальна інформація, ще раз повторюсь, можете перечитати у статті під цим відео. Ну і я думаю, ще далі вже повністю вся інструкція буде вказуватися на сайті Міністерства транспорту. Посилання також пізніше вже з'являться в цих же ж статтях і вже можна буде переходити і дивитися. Також можна буде вже звертатися в місцеві органи того міста, де ви проживаєте, де ви знаходитеся. І там більш детально, я думаю, навіть на українській мові будуть давати якісь буклети, як це було і з візами тимчасового захисту, і там вже оформлювати ці автівки. У кого є що додати, можете, будь ласка, писати в коментарях. Хто, можливо, вже стикався з цими питаннями, пишіть, розказуйте для інших користувачів нашого каналу, як це все відбувається. Це дуже важлива інформація. Діліться між собою цією інформацією. В коментарях це все можна робити. Ну, а в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви з нами. Дякую, що нас підтримуєте та дивитеся наш канал. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.